Вітаю усіх, хто нас дивиться. Пріоритети у діяльності новообраних народних депутатів від Тернопільщини. Це тема сьогоднішньої нашої програми. І у нас в студії кандидати поки що у народні депутати. Поки що не оголошені результати, то ми називаємо їх кандидатами, але це ті кандидати, які перемогли, які обрані в нас від Тернопільщини. Це пан Степан Барна. Вітаю. Він проходить по списку партії блоку Петра Порошенка. І пан Тарас Юрик, він виграв вибори по округу номер 165. Вітаю. В іншій студії у нас експерт, пан Михайло Лучко, доктор економічних наук, професор. Вітаю. Для початку, панове, я би хотів, щоб ми ще раз повернулися до результатів виборів, зокрема, до результату Тернопільщини. Переглянули партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр в Тернопільській області. Попрошу режисерів дати нам ці результати. І я би хотів від вас почути, як кандидатів і вже майже депутатів, чи є цей результат закономірним, на вашу думку, і що він відображає, і чи будете ви водночас толерантно ставитися до політичних уподобань жителів Тернопільської області? Ці уподобання є такими, по партійних списках. Пане Ігоре, дозвольте кілька тез зазначити. Теза номер одна. Справа в тому, що це унікальні за 23 роки незалежності України вибори. Ми вперше за всю історію України позбулися в українському парламенті комуністів. Це є свідченням того, що антитерористична операція, про яку ми говорили в Верховній Раді України, відбулася. Ті, хто воювали і відверто заперечували українську державність, вони вже пішли в небуття, і я сподіваюся, що вони вже не повернуться до українського парламенту. Тому, аналізуючи вибори, котрі відбулися в Тернопільській області, я від позиції блоку Петра Порошенка говорю про те, що насправді ми дякуємо кожному виборцю, котрий віддав голоси на підтримку нашої політичної сили. Об'єктивно ми розуміємо, що виборець Тернопілля був покликаний зробити все, щоб підтримати дії президента України Петра Порошенка, спрямовані на європейський вибір нашої держави. Тому підтримка і Народного фронту України – це ніщо інше, як бачення народу, бачення тернополян щодо необхідності консолідації команд, команди президента, команди прем'єр-міністра, які будуть спрямовані на реалізацію стратегії 2020, яка передбачає інтеграцію України в європейську спільноту. Саме тому ми говоримо, що на цьому шляху нашими союзниками є всі без винятку політичні сили, котрі не заперечують української державності, котрі бачать європейське майбутнє нашої держави, з якими ми можемо приймати закони, котрі дадуть можливість подолати корупцію, вирішити проблеми соціального забезпечення населення області і людей в Україні. Я би теж хотів додати і хотів би сказати, що ми маємо теж внаслідок цих виборів, ми бачимо те, що теж унікальний такий момент. В тому плані він менше стосується Тернопільської області, більше стосується України загалом. Це те, що рівень підтримки і довіри до влади є надзвичайно високий. І те, яким чином вже розподілились голоси, це не стільки важливо. Важливо те, що український виборець довіряє тій владі, яку на сьогоднішній день він має. І з цією владою він пов'язує своє майбутнє, пов'язує рух України до Європи. І має надію на те, що тому що кожен виборець йшов на вибори з надією змінити життя на краще. І в першу чергу змінити життя на краще простого громадянина. І тому, власне, той момент, що підтримали діючу владу, це означає, що українські громадяни пов'язують своє краще майбутнє з тою владою, яка вже є на сьогоднішній день. Для глядачів зараз нагадаємо, незважаючи, що є великий розрив між Народним фронтом і блоком Петра Порошенка, в Тернопільській області 36,19%. Проте по округах результати інші. Попрошу дати нам ці результати по мажоритарних округах. Ось вони. І ми побачимо, хто орієнтується так по кандидатах, що з п'яти округів три
це представники, які сьогодні представляють блок Петра Порошенка. Ми маємо одного кандидата від «Свободи» і самовисуванця Тараса Пастуха. Хочу зазначити, доповнити вас, пане Ігорю. Справа в тому, що блок Петра Порошенка висунув тільки три кандидати на мажоритарних округах в Тернопільській області. Ми не висували по всіх округах свідомо, і, зокрема, ми не мали свого кандидата по місту Тернополю, 163-му, і не мали свого кандидата по північному, Збаразькому, так званому виборчому округу, номер 164. Команда Петра Порошенка свідомо на це пішла. Ми пішли з тим, щоб дати можливість проявити себе представникам інших політичних сил Майдану, котрі стояли на Майдані, з тим, щоб вони показали також свою участь у захисті інтересів тернополян. І ми йшли шляхом взаємонепоборювання. Наша команда якраз працювала в напрямку агітації «за», а не агітації «проти». І тому нас втішить те, що результат в Тернопільській області – це 100% підтримка наших кандидатів-мажоритарників. Ну, щодо невзаємопоборювання, от пана Тараса підтримувало теж інша політична сила по округу, так? Це... Так, підтримував «Народний фронт», окрім висунення блоком Петра Порошенка, підтримував «Народний фронт». Але я хочу сказати, що я на сьогоднішній день задоволений тим, що ми провели виборчу кампанію і жодним словом, жодною дією не рухались, не проводили виборчу кампанію шляхом поборювання з іншими політичними силами. Ну, не ображаючи, не обливаючи брудом своїх опонентів, як політичних, так і кандидатів-мажоритарників. Тому... Зрозуміло. Повертаємося безпосередньо до теми нашого прямого ефіру. Коротко, ваші пріоритети у діяльності як народних депутатів у Верховній Раді. Ну, перше, хочу зазначити, я як депутат Тернопільської обласної ради, я стикаюся постійно з ключовими проблемами. Головна проблема – це зайнятість населення, наповнення бюджету. Це ключові проблеми, котрі сьогодні піднімаються і потрібно вирішувати. Це, зокрема, класичним прикладом є в моєму випадку. Це ситуація, яка склалася довкола, наприклад, переробної галузі, спиртових заводів, котрі працюють на території Тернопільської області. Це постійно проблема мене хвилює. Чому? Тому що ми знаємо, що це єдина сфера промисловості, котра фактично в автономному режимі може працювати в Тернопільській області. Більше того, за кращих часів спиртова галузь Тернопільської області формувала близько 20% власних надходжень Тернопільської області. Сьогодні жоден спиртозавод не є платником податків Тернопільської області. Справа в тому, що згідно концепції, котра була сформована ще за часів урядування Азарова і Януковича, створений так званий концерн «Укрспирт», і всі заводи, котрі раніше працювали як юридичні особи, відповідно ліквідовані, сьогодні вони працюють як цехи, а відповідно податки сплачуються в бровари чомусь. От моя позиція, я це говорив одразу після Майдану Гідності, коли ми говоримо про необхідність створення робочих місць, коли ми говоримо про необхідність і розуміння, чому заводи не працюють в умовах, коли є кукурудза, є крохмаль, є зерно, а заводи стоять, що це питання треба вирішувати. І це можливість працевлаштувати десятки, а може і десятки тисяч людей в Тернопільській області. Треба зазначити, що спиртові заводи активно просували свою продукцію і в Європу. Так. На експорт. Я вам скажу приклад, класичний приклад. Це кілька років тому до мене звернувся один підприємець з Європи, з Польщі, який був зацікавлений в придбанні бучацького спирту. Спиртзаводу, котрий в нас був дуже проблемний в Тернопільській області, але йому, власне, для технічних потреб був потрібний спирт як сировина для миючих засобів. Відповідно, коли ми натикнулися на бюрократію у Києві, так стало питання в чому? В тому, що замовлення, яке коштувало близько 2 мільйонів євро, було зупинене тільки через те, що наряд концерн «Укрспирт» не хотів надавати на Бучацький спиртозавод, а хотів давати на Немирівський або на Чуднівський. Чому на Немирівський, на Чуднівський? Та тому що там лояльний директор або смотрящий, той, що треба. Відповідно, ті заводи, де не контрольовані директори знаходилися, відповідно, не працювали. А там, де контрольовані, які мзду отримували або носили куди треба, вони працювали. Тому, щоб це унеможливити на майбутнє, ми маємо зробити все, щоб максимально громада Тернопіля
впливала буде в цій частині на роботу цих перзаводів. Тому я вважаю, що правильно повернутися до концепції створення регіонального об'єднання концерну «Спирт». Я говорю про це відповідально, з тим, щоб на спиртозаводах в Тернопільській області я класичний момент також демонструю, коли більшість директорів спиртозаводів чомусь сьогодні, знову ж таки, раніше це були виключно київляни або донеччани, то тепер львів'яни з якоїсь причини. Ми знаємо багато фахівців в Тернопільській області, котрі були директорами, успішними директорами. В моєму селі, з якого я родом, Нагірянка, знаходиться Марилівський спиртозавод. Так от, оцей спиртозавод... Колись найкращий в Україні. Це перший завод в Україні. Він формував близько 60% власних надходжень села, селища Нагірянка, це велике село, і приблизно 35% надходжень власних Чортківського району. Чому сьогодні цей завод стоїть? Більше того, напередодні виборів, за вказівкою прем'єр-міністра, він запускається, вибори проходять, він зупиняється. Так от, я логічно ставлю питання, я буду це ставити як депутат Верховної Ради України, майбутній депутат. Чому причина? Вичерпалося зерно, вичерпалася картопля чи кукурудза. Я розумію суб'єктивне ставлення в багатьох моментах до Тернопільської області, але треба розуміти, що Тернопільська область – це єдина область, котра має потужний потенціал виробництва. І, на жаль, а може і на щастя, це її спиртова галузь. Ваші пріоритети? В ході виборчої кампанії хочу сказати, що розумію одне, що в наших районах проблем більше, ніж вирішених справ. І проблеми, як правило, одинакові. Це погані дороги, це погана соціальна інфраструктура, це відсутність дитячих майданчиків в дитячих садочках, це погана інфраструктура наших шкіл. І ці всі питання, їх потрібно вирішувати, але є усвідомлення таке, що можна це все вирішити лише одним-єдиним шляхом. Це шляхом проведення системних змін. Тому зрозуміло, що перше і ключове завдання Верховної Ради і мене, в тому числі і тої команди, якою ми разом будемо працювати в Верховній Раді, це системні зміни. Те, що стосується Тернопільщини і що дуже важливо для Тернопільщини, це реформа децентралізації. Вона, зрештою, важлива і для іншої частини нашої країни, але це одна з ключових реформ, яка дасть можливість, ми віримо в те, що дасть можливість отримати кошти на місцях. Якщо ми в попередній період, на сьогоднішній день, маємо ситуацію, що кошти, які йдуть в державний бюджет, вони перерозподіляються за принципом 20% в регіоні, інші йдуть наверх і потім певним чином розподіляються і повертаються до нас назад. Але в цьому процесі є одна дуже суб'єктивна річ, що є одна людина, яка потім це все розподіляє. Нам потрібно прийти до формули, повернутися до формули, де кошти будуть залишатись в органі місцевого самоврядування, в громаді. За проєктом нової реформи децентралізації передбачається близько 80% коштів, які надходять від платників податків, будуть залишатись безпосередньо на території тої громади. Відповідно, контроль самої громади над використанням цих коштів, а це, що таке використання коштів? Використання коштів – це якраз ремонт тих самих доріг, це розбудова інфраструктури, це дитячі майданчики в дитячих садочках, це допомога школам в розвитку їхньої інфраструктури. Тобто це ті речі, які на сьогоднішній день потребують негайного вирішення безпосередньо на території цих громад. Тому зрозуміло, що перші кроки нової Верховної Ради – це мають бути реалізація тих реформ, які на сьогоднішній день вже проанонсовані президентом стратегії 2020. І це той шлях, який насправді може змінити країну і може дати зовсім інші стандарти життя простим українцям. Я пропоную щодо простих українців. Я впевнений, що ви їздили по Тернопільщині і спілкувалися з людьми, і чули, про що говорять люди, що просять люди зробити, і давали, напевно, якісь обіцянки. Але ми пройшлися Тернополем і запитали людей, що вони би хотіли, щоб ви в першу чергу робили, взагалі чим займалися. Ну, це, звичайно, не соціологічне опитування, але це теж настрої людей. І я пропоную зараз, власне, подивитися. Що хочуть люди? Дайте, будь ласка, нам цей відеоматеріал до ефіру. Ми маємо нових народних депутатів. Ваше побажання або запитання до них? Тобто, що вони мають робити, на вашу думку, для вас особисто у Верховній Раді? На
насамперед думати про народ і все робити для того, щоб нам жилося якнайкраще. Все. А в роботі успіхів їм і здоров'я всій Україні, і мирного неба. Депутати, вони мають бути ще до людей розумні, головне розумні. Розумні речі робити. І майбутнє дивитися на студентів, щоб їм житло мали роботу. Я вважаю, що в першу чергу вони повинні навести мир в Україні, це саме головне, звичайно. По-друге, збільшити зарплати, навести порядок в Україні і зробити так, щоб люди їм довіряли. А запитання до них, мене цікавить, вони багато чого пообіцяли. І мені саме головне цікавить, що вони роблять для того і що вони можуть зробити для того. На вашу думку, чим в першу чергу повинні народні депутати зайнятися у Верховній Раді? Ну, во-первых, они должны заниматься только законотворческой деятельностью. Во-вторых, как можно меньше должно быть лоббирование тех отраслей, которыми они занимались до депутатства. Не должно быть совмещения профессий между, значит, работой в депутатском корпусе и занятиями бизнеса. Почему? Потому что это резко отвлекает от решения насущных проблем. Мое же такое пожелание, извините, я на русском разговариваю, вот, мое такое пожелание всем народным депутатам, значит, вам народ дал величайший шанс, который дается очень редко в истории. Используйте этот шанс для изменения своей страны. Если вы его не используете, этот шанс, кончится все дело тем, что народ опять перестанет верить правительству, новоизбранной власти, и тогда я даже не знаю, что нас спасет. Я б з цього почала. Хоч вони й говорять, що економічні закони в першу чергу, люстрація, а я би сказала, хай приймуть і знімуть недоторканність із депутатів. Тоді, може, щось почнеться таке нормальне в нашій країні. Без цього буде те саме, що було до цього. Оце моя думка. Ну, далі питання війни тільки у нас питання саме війни. Болюче, бо нема ніякої радості ні в кого. Весь час про це думка, коли це все скінчиться. А кінця щось не видно. Чим новообрані народні депутати повинні зайнятися у першу чергу в Верховній Раді? Ну, нас тільки наболіло питань, що черговими питаннями, напевно, є багато питань. Ну, напевно, що встановити мир в нашій країні – це саме болюче питання. А це вже, як буде мир, то вже всі будуть другорядні. Навести порядок у Верховній Раді. І щоб народ не бідував так, як бідує. Оце все моя думка. Слава Україні! Ось такі думки, дуже прості, і що сподобалося, що не завжди люди говорили про зарплату, про пенсії, про житло, хоча це теж є дуже важливим. Але от мене вразили такі цікаві речі, бо для них це важливо, зробити так, щоб ми їм довіряли. Не втратити свій шанс для зміни країни і навести порядок. Ну, мир, звичайно, що це пріоритетно для кожної людини. Всі про це говорили, просто ми давали вже різні думки. Пане Ігорю, по-перше, мені дуже сподобалася позиція, ключова концептуальна позиція відносно питання зняття недоторканності. Хочу зазначити, що це питання номер один, котре буде проголосоване в Верховній Раді України. Я в цьому впевнений. Більше того, всі чули позицію з цього приводу президента Порошенка. Я хочу зазначити, що всі 133 депутати, котрі стали членами фракції Блоку Петра Порошенка, проголосують за зняття недоторканності з депутатів Верховної Ради. Ми до цього закликаємо всіх учасників коаліційної угоди, яка буде формуватися в українському парламенті, і сподіваємося, що кроки на майбутнє якраз будуть спрямовані на подолання корупції. Чому про це говорю? Я не є представником промисловості, але я говорю з позиції, що в багатьох моментах найбільшим ворогом України це є тут внутрішній місцевий ворог корупції. З якою треба боротися. Саме тому я говорю про конкретну сферу,
яку я зазначив раніше. Але зараз ми можемо говорити про іншу сферу, яка також може створювати робочі місця і є в нас під ногами. Це, зокрема, розробка надр. В Тернопільській області більше як 200 родовищ покладів надр. Це пісок, це гіпс, це камінь, це сировина для промисловості. Все це мало би платити податки, мало би створювати робочі місця. Якщо я вам скажу цифру, скільки родовищ сьогодні розробляється в Тернопільській області легально? Це 10 приблизно об'єктів. Тобто менше як 10% родовищ в Тернопільській області розробляється легально. А кожен день хтось отримує мзду. Чи то в правоохоронних органах, чи то в адміністрації, чи то в іншому кабінеті, може в сільській раді. І в кожному випадку наша держава і наш народ втрачає. Ну, будемо сподіватися, що тому, ваша позиція дасть можливість ставлення, змінити ми говоримо про конкретні приклади в Тернопільській області. Я можу говорити дуже багато на прикладі України. Але ці проблеми треба вирішувати тут, в Тернопільській області. Це аксіома. Я під час виборів провів дуже багато зустрічей з виборцями, і тут ми побачили тільки що відображення тих настроїв, які є всюди, які є по всій настроями по всій області. І основні моменти, основні такі ключові речі, на що люди сподіваються з приходом нової влади, це дві основних речі: це мир і покращення життя всіх українців. Зрозуміло і природньо, що ідуть люди на вибори з надією змінити цю країну, змінити країну на краще, дати ті стандарти, які на сьогоднішній день має Європа, до яких ми йдемо і рухаємося. Тому всі, як завжди, мають надію. І сьогодні ми маємо унікальний шанс, тому що це буде перша Верховна Рада, яка буде мати стійку проукраїнську більшість. Це вже зрозуміло. Тому, як ніколи, шанс на зміни, шанс на системні реформи є зараз. Тому справедливо говорять люди на вулицях про те, що якщо ці парламентарі, які прийдуть в сьогоднішній парламент, не зможуть виправити довіру, то не знаю, що буде в цій країні. Це справді так, і тому кожен, хто йде в Раду, хто вже розуміє, що він там буде депутатом, повинен розуміти, оглянутись назад на події Майдану, оглянутись на ті події, які відбуваються на сьогоднішній день на Сході, і усвідомлюючи ці всі речі, робити все можливе, щоб ця країна змінювалася. Ну, ви відчуваєте цю відповідальність? Я зрозумів. Зараз пропоную звернутися до експерта в іншій студії, який у нас є. Як ви гадаєте, от своєрідна ваша порада, і вже зрештою ви зрозуміли, які акценти у своїй діяльності будуть робити депутати, які до нас прийшли. На що їм звертати увагу, ваші поради? Ну, зокрема, звичайно, є концепція розвитку країни, але ми маємо і Тернопільщину. І ми бачимо, що є розуміння того, які в нас перекоси є і в економіці, і в соціальному житті. Але ну, все одразу не подолаєш. Треба з чогось починати. Ну, мабуть, народні депутати, вони стануть такими дуже скоро. Почули ті настрої, які сьогодні панують в суспільстві, і що їх просять зробити люди. І той такий молодачий запал, з яким вони сьогодні виступають, відчувається, що він ще базується на передвиборчій їхній риториці, і думаю, що це такий запал, це і збережеться в роботі вже народними обранцями. Але, на жаль, я не почув, в яких комітетах чи підкомітетах планують працювати. Ну, ми ще не дійшли до цього. Народні депутати, так. Я хотів би їм пошвидше побажати визначитися і провести ціленаправлену свою роботу стосовно, власне, свого майбутнього у Верховній Раді. Разом з тим, мабуть, потрібно звернути на те, що зараз в нас в суспільстві поки що відсутня та критична маса людей, які здатні проводити реформи в дуже короткий проміжок часу. Є професіонали депутати, а є професія депутат. От, власне, щоб не стали наші народні обранці, щоб ця
професія не стала їх для них основною, я би хотів їм побажати. А тепер, власне, більш детально стосовно тих проблем, які є в області і до яких треба терміново докластися. В нас область не є промислово розвинута. І велике безробіття, те, яке сьогодні, є наслідком тої недолугої політики, яку проводили обласне керівництво протягом, в тому числі і обласна рада, протягом великого проміжку часу. Неодноразово говорилося, що потрібно збільшити інвестиційну привабливість Тернопільської області. І шукати інвестора не тільки за межами країни, але й шукати місцевого інвестора, такий вже є. І такий готовий до інтенсивної роботи, але він хоче того, щоб ведення його справ було прозорим і щоб держава поменше втручалася до такої роботи. Тобто першим завданням, яке я бачу і яке я побажав би, щоб наші народні обранці виконали, це зменшення рівня бюрократизму в усіх органах влади. Без сумніву, другим кроком це є подолання корупції. Третім – це більша прозора діяльність чиновників. Четверте – деталізація обов'язків держслужбовців, строків і процедур діяльності їхньої. І п'яте – це збільшення прав та гарантій населення як адресатів роботи, власне, народних депутатів. Що ми маємо на сьогодні? Безробіття в нас високе, інвестиційна привабливість низька, і тому потрібно вже думати про стратегію розвитку нашої області, але не на 20 років вперед, як це нам пропонується більшості можновладцями, а короткотермінові стратегії. Потрібно зреалізовувати плани, які покажуть здатність та можливість наших народних депутатів, обранців народу, виконувати ту чи іншу роботу. Також, власне, потрібно звернути увагу на те, щоб ці реформи були направлені саме на людину. І я думаю, що такі професіонали, які сьогодні, проукраїнські професіонали, які пройшли в Верховну Раду, будуть направляти свою роботу на це. Але не головне, де робота депутата в сесійній залі і його розмахування кулаками і погрози опозиціонерам. А головне, це та робота, яку, власне, народний обранець проведе в комітеті, в підкомітеті, скільки законів він підготує, які пропозиції він подасть. І головне, це те, щоб народ знав, що робить народний обранець. Це механізм звітування. На жаль, ті зустрічі і ті попередній досвід, які були народних обранців, показали, що їхня робота була ефектною, але зовсім неефективною. Ефектно поводилися вони в сесійній залі, але ефективної роботи щодо наповнення місцевих бюджетів, починаючи із сільських, міських, обласного бюджету, я не побачив в роботі народних обранців. Ось такі, я думаю, короткі напрямки їм і побажання на роботу. Більш ніж переконаний, що справжні патріоти, справжні професіонали своєї справи зможуть це зробити. Але для цього потрібен певний кредит довіри населення, який вони отримали. І це, мабуть, останній кредит довіри в плині часу того, що ми маємо, починаючи з 2004 року і взагалі за 20 років нашої незалежності. Оскільки жодна реформа в країні, яка започатковувалася владою, яка проводилася Кабінетом міністрів, не доведена до кінця, а якщо і доведена, то вона настільки малоефективна і мала негативні наслідки для суспільства, що люди про неї говорять не злим, тихим словом. Дякую. Маєте думку людей, маєте думку експерта. Як вам, власне, поради? Поради і слушні. І в багатьох моментах об'єктивні. Я дякую шановному експерту, а також людям, котрі говорять слушні речі. В багатьох моментах ми розуміємо об'єктивно, що фактор війни, котрий сьогодні має місце в Україні, це є виклик перед нами, і перед нами як депутатами, котрі є представниками цього народу, котрі терпить внаслідок цієї війни.
Але ми маємо інший фактор, на який ми не впливаємо. Це фактор той, що ми не знаємо, перепрошую, що встрілить Путіну в Кремлі. І тут, в цьому випадку, найважливіше, що кожен з нас може зробити, це зробити те, що від нас залежить. Так, творити закони. Так, створювати умови для відновлення, відродження армії. Так, здійснювати кроки на подолання корупції. Так, творити ті закони, котрі дають можливість зробити нашу область і наш край інвестиційно привабливим. Бо чим менше ми створимо перешкод в цьому, тим більше ми створимо підстав для того, щоб вважати, що ми стали відкритими. І, напевно, нам добрим прикладом будуть реформи, котрі були реалізовані в Грузії, яка є показовою, що перший крок – це відкритість влади. От якщо ми цей момент зробимо, забезпечимо, зрештою, вся команда, котра представлена у Тернопільській області від блоку Петра Порошенка, це люди, котрі є вихідці з Тернопільщини, котрі народжені в Чортківському, в Збараському, Требовлянському, Борщівському районах. Жоден з них не є парашутист, жоден з них не є представником якогось лобістського проєкту олігархічного. Всі вони живуть тут, і більшості в них діти навчаються в звичайних школах. То я сподіваюся на те, що кожен, так і далі і буде. Що так і це і буде надалі. Для мене це принципово, і я цю вимогу одразу поставив перед нашими хлопцями, перед нашою командою, що хлопці, наше завдання якраз показати, використати той унікальний шанс, котрий ми маємо сьогодні, щоб показати, що інтереси Тернопілля представлені. Партія «Блок Петра Порошенка» дала найкращий результат для поміж всіх політичних сил, котрі є представлені сьогодні в парламенті від Тернопіля. Ми подарували, ми маємо п'ятьох депутатів Верховної Ради. З них три мажоритарних. В той час, наприклад, від Народного фронту – два, від «Свободи» – один, від «Самопомочі» – один. Ну, він самовисуванцем його підтримав. Але ми виходимо з позиції, знову ж таки, ми не йдемо далі шляхом взаємопоборювання. Ми зараз говоримо про те, щоб ми всіх народних депутатів від Тернопіля, незалежно від партійної приналежності, закликаємо об'єднатися в групу людей, котрі будуть народних депутатів від Тернопіля, котрі будуть відстоювати інтереси людей, котрі про це говорять. І будуть стояти на позиції подолання корупції, відкритості влади, по можливості впливати на те, щоб допомогти мінімізувати ті наслідки тої війни, яка зараз має місце. Жоден з нас не був байдужий до війни. Я особисто був багато разів. Ці рази обчислюються не одним, і не два, і не більше разів. Це набагато порядок більше. Кожного тижня ми надаємо допомогу туди. І ми знаємо, які наслідки має ця війна для нас. Але наше завдання – консолідувати націю перед ворогом. І ми сьогодні маємо бути прикладом, котрий має продемонструвати, що жоден з нас не боїться піти на війну. Я не ховаюся за мандат, щоб уникнути служби, наприклад, в армії. Якби воля склалася так, що я мав би бути мобілізований, я б пішов мобілізувався. Я не ховався, і так зробили всі наші члени команди. Треба сказати, що ваш брат, так, він перебуває в зоні АТО, і ще один кандидат, який буде депутатом, Тарас Пастух, теж перебуває. І кандидат від Народного фронту, він також з Козівщини, він також зараз є учасником антитерористичної операції. Немає жодної сім'ї, напевно, чи родини в Тернопільській області, якої би не торкнулася війна. Але ми всі разом маємо зробити так, щоб ця перемога була швидкою. Які ще виклики, хвилинку? От я пропоную зараз ще послухати ще одного експерта. Там теж є слушний аналіз ситуації, викликів, які можуть вас чекати у Верховній Раді. Прошу дати цей відеоматеріал до ефіру. Які ж виклики стоять сьогодні перед новою Верховною Радою і, власне, від депутатами від Тернопілля? Я виокремлюю такі чотири аспекти, які, на мій погляд, найбільш важливіші. Перше – це, як кажуть лікарі, основний принцип – не нашкодь. Тобто вони в першу чергу мають не дискредитувати себе. От, власне, ми маємо вже прецедент «Свободи», який на поточних виборах одержав
значний антирейтинг, тобто електорат значним чином розчарувався у них. Чому важливо не згоріти, не спалити оцей свій стартовий капітал? Тому що це не йдеться тільки за них, а йдеться про вектор розвитку України. Цей парламент має специфіку, що його обрала центральна і західна Україна. Схід і південь майже проігнорували. Тобто явка там мінімальна, і тим більше вони проголосували за опозиційний блок. Тобто тут йде зв'язка, дискредитація парламенту дискредитує більшість, яка має назву Європейська Україна. І відповідно оцей вектор європейськості може бути дискредитований самими депутатами. Ми пам'ятаємо революцію 2004 року, яка була дискредитована значним чином розбратом і покладається відповідальність на Ющенка. Ми бачимо, що деякі представники свободи дискредитували національну ідею в очах східних українців. І тому отут основна небезпека. Другий чинник, який би я хотів наголосити, це є така східна мудрість, що той, хто перемагає дракона, сам може перетворитися у нього. І таким чином кожен новий дракон стає більш сильнішим. І ми маємо також в цьому аспекті певні загрози. Саме які? Перше, зняття депутатської недоторканності. Подивимося, чи нові депутати не будуть, власне, вимагати таких же ж до себе преференцій. Друге, це лобіювання бізнес-інтересів. В цей парламент чинний прийшло 12 осіб найбагатших олігархів України зі списку Forbes. Наприклад, Вадим Новинський, він має 1,5 мільярда доларів. Костянтин Живаго – 1,1 мільярда доларів. Сергій Тарута, ну, майже попри них бідний – 500 мільйонів доларів. Нестор Шуфрич – 195 мільйонів доларів. Тобто виникає логічне запитання, чиї інтереси вони будуть відстоювати. І наступне – це, власне, питання люстрації. Проаналізуємо три попередні скликання. Дивіться, в 2004 році, після революції помаранчевої, в парламент прийшов брат Ющенка. В 2002 році син Януковича. В цей парламент буде, в цьому парламенті в 2014 році буде писати закони син Порошенка. То, власне, питання люстрації чи кумівства, тому що дуже вигідно новому парламенту люструвати попередню владу. Питання, на кого вони замінять, чи на своїх родичів, синів, кумів, що ми бачили в попередніх парламентах було, так для чого нам такої люстрації? Тому що відбулася революція гідності, і може статись небезпека, що представники або ставленики цієї революції гідності виявляться негідниками. Розумієте? І третє розчарування, воно може бути фатальним в наших умовах. Третій чинник – це, а що ж змінилось насправді в парламенті? І як парламент приймав рішення, і як він буде приймати? Я нагадаю, як приймав рішення. Сходились голови фракцій, 6-7, і між собою вирішували, як проголосує парламент. Питання, чи голови фракцій помінялись? Навіть не питання в голів фракцій, а хто ці фракції буде контролювати. Одна фракція – Порошенко, друга фракція – Тимошенко, третя фракція – Яценюк, четверта фракція – Ляшко, п'ята фракція – Партії регіонів, той же ж блок опозиційний. П'ять
голів фракцій сідають між собою і домовлюються. Небезпека в чому? Що нові люди, які прийшли від Майдану, виявляться просто старих голів фракцій. Розумієте? Тобто, я не буду голослівний. Береза і Ярош ініціювали створення депутатської групи в парламенті. Вони звертались до своїх прихильників і однодумців. А ці прихильники і однодумці вибачились перед ними і сказали, що вони одержали дуже вигідні пропозиції від чинної влади тепер, і, власне, вони тому відхиляють їхню пропозицію. Я впевнений, що такі пропозиції будуть надходити і від опозиційного блоку, де мільярдери присутні, так, і навіть небезпека, нехай не в такій кількості, але тушкування, власне, парламенту, те, що ми бачили. І четвертий аспект – це стосується більше представників від Тернопілля. Чомусь завжди депутати беруться за якісь глобальні всесвітні проблеми, які апріорі не можна вирішити. І ми бачимо, що Тернопільська область порівняно з Івано-Франківськом чи Львовом немає свого обличчя. І я би хотів, щоб представники в парламенті від Тернопілля не тільки займались в чергово створенням стратегії розвитку Тернопілля. Вже скільки цих стратегій і концепцій написано, так? Так нехай вже беруться за дійсно стратегічні зміни, кардинальні зміни, які би бачили пересічні мешканці, і щоб це були фундаментальні вони. Не так, що приїхав депутат і відремонтував кусок труби каналізаційної. Або ж, поки не приїхав депутат, не поремонтували півдаху на якомусь аварійному будинку. Тобто ці аспекти мають займатися господарські служби, так? А от депутати мають запропонувати і втілити в життя якусь стратегію розвитку, але втілити, а не розробити. Ми робили таке дослідження, воно дуже показове, і чим мав би займатися депутат від Тернопільщини. Крім проблем військових, які є на Сході, за соціологічним дослідженням, мешканців нашої області найбільше турбує проблема доріг і проблема працевлаштування. Розумієте, в нас в місті є 4 мегавузи величезні, які готує величезну кількість студентів. Так нехай би депутати займались цим питанням, працевлаштуванням, нагальним. Тобто, що вказує соціологія? Або ж друге питання – дороги, бо Тернопілля – це транзитний вузол, це ж західні ворота нашої країни. Тобто, це тим, чим ми потенційно мали би гордитися, що у нас 4 потужних вузи, і ми маємо соціальний капітал у вигляді таких висококваліфікованих працівників різних сфер, так це в нас навпаки мінус. Те, що в нас таке розташування, що ми ворота в Західну Європу, це також у нас недолік. А це навпаки би мало би бути саме на відповідальності, персональній відповідальності цих депутатів. І, власне, щоб вони не тільки, скажімо, вербально і в якихось відсотках показували зростання, але ми бачили це зростання і ці дії на практиці. Це ще один аналіз експерта, який був зроблений спеціально для на прохання нашої програми. Ваші коментарі. Дуже чіткі були речі сказані, особливо мені сподобалося щодо глобальних речей і конкретних. Я би хотів в дечому не погодитись з нашим шановним експертом. Це якраз, власне, в першій тезі не нашкодити.
ми на сьогоднішній день, враховуючи те, що ми будемо мати, ми маємо вже про український парламент, ми повинні думати і вважати, що цей парламент має бути якраз генератором ідей і розвитку країни. Тому він не має права очікувати і жити в режимі не нашкодити. Він має дуже активно розвивати і будувати і змінювати цю країну. Це одна з ключових тез і з ключових речей. Звичайно, ми розуміємо, що є і соціологічні дослідження про те, яким повинна бути Тернопільська область, що потрібно зробити для неї, для того, щоб вона вирвалась з тих тенет депресивного регіону. Так? Зрозуміло, що потрібно нам і питання працевлаштування вирішувати, і питання доріг. Зрозуміло, що питання працевлаштування, воно в першу чергу залежить від того, а де ж ті робочі місця взяти. Тому зрозуміло, що для того, щоб місця були, потрібно відповідні інвестиції в регіон. Як попередній експерт наш говорив, це і внутрішні резерви мають бути, внутрішні інвестиції, це і зовнішні інвестори. Зрозуміло, що маємо справді ситуацію в Україні, коли зовнішні інвестору складно прийти, коли в країні війна, коли в країні стріляють, і це є основною перешкодою для того, щоб сюди інвестори прийшли. Ну, ваш колега сказав, що є в нас маса підприємств, які працюють в тіні. Легалізуємо. Я говорю про зовнішніх інвесторів. Внутрішні резерви, внутрішні інвестори є, і звичайно, що ми можемо отримати, знову ж таки, ми можемо отримати реального інвестора тоді, коли, особливо зовнішнього інвестора, тоді, коли інвестор буде бачити, що країна змінюється. Коли він буде бачити, що питання втручання в його бізнес зі сторони державних органів, воно мінімізується, що перешкоди зі сторони держави, вони мінімізуються, що він може працювати, розуміючи, що є чесний суд, що є відповідні органи прокуратури, які, до яких можна звернутися і отримати захист. Тому багато речей, до яких ми маємо прийти, ми зможемо прийти лише через системні зміни. Ми можемо багато говорити, що кожен з нас, окремо взятий депутат, зможе змінити область і створити комунізм в окремо взятій країні. Ну, можливо, не область і не весь комунізм, але бодай от по конкретних прикладах, як називав пан Степан, розумієте, ви постанете перед питанням, бо є дуже високі очікування, і ці високі очікування трансформуються у вимогу буквально за місяць. Системні зміни дадуть результат через рік. Це в найкращих оцінках експертів. Я завтра ви приїдете в своє село, і бабця вас запитає. Я би хотів заперечити. А чому я їду по тій же дорозі, болотяній, знову? Ви знаєте, наш український народ дуже мудрий народ. І тому і він розуміє, що його надурювали багато разів. Є очікування. Я скажу, що під час проведених зустрічей з виборцями я жодного разу не сказав, що через місяць, або через два, або через півроку зміниться життя в країні. Я говорив, що якщо ви нас підтримаєте, то є надія на те, що зміниться системно країна, але на це потрібно чекати. Люди будуть чекати лише в одному випадку, коли вони будуть розуміти, що ці що кроки робляться. Якщо вони побачать, що вони побачать, є результати. Що є конкретні кроки, кроки, які дають можливість рухатись в тому напрямку, який ми зараз на сьогоднішній день задали. Взагалі, що таке системні реформи, про які ведеться мова? Системні реформи, про які ведеться мова, це ті пункти з угоди про асоціацію з Євросоюзом, які українська влада підписала. Тобто для того, щоб ми рухались в Європу, нам потрібно їх робити, їх реалізовувати. Тобто ми це робимо не для Європи, ми робимо це для себе, для того, щоб в нас була Європа. Ми хочемо жити так, як живуть люди там. Надамо слово експерту в іншій студії. Будь ласка, пане Михайло. Думаю, що, власне, та хороша дискусія, яка ведеться сьогодні у студії, свідчить про те, що наші народні депутати стоять на правильному шляху, але побажань ще дуже багато буде не тільки від експертів, а від простих людей, і життя буде давати побажання. Варто, мабуть, згадати нашого генія Тараса Шевченка, його крилаті слова, що і день іде, і ніч іде, і голову, схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. Перш за все, людям потрібно говорити правду. Якою би вона гіркою, ця правда, сьогодні не була, а це правда про те, що нам потрібно ввести сьогодні економіку в стані війни. І потрібно великий шмат того бюджетного пирога відправляти на фронт. Наша армія народна, її одягає народ, її годує народ, її озброює народ. І, власне, це законотворення сьогодні повинно бути побудовано на те, щоб зробити, власне, країну більш обороноздатною, а економіку більш сильною і незалежною від Російської Федерації. Тут побажання народним депутатам подумати про системи енерго- і теплозбереження у Тернопільській області.
і застосування нових видів енергії та тепла, які можна виробляти. Європа сьогодні отримує електроенергетику з вітру, отримує електроенергетику із сонця. Ми, на жаль, маємо дуже-дуже мало таких прикладів у Тернопільській області, хоча я знаю, що розвиваються такі проекти. В Бережанському районі на великій площі вже працює в нас таке підприємство, яке дає нам енергетику від сонця. І тут не початий час для роботи. І дуже велике поле, дуже велика нива для роботи. Але щоб ця робота не тільки зводилася до творення законодавства, а перш за все до зміни ментальності людей, які будуть впроваджувати ці закони. На жаль, ми з українською ментальністю відстаємо від європейських цінностей та принципів життя, до того соціуму, який сьогодні у Європі. І не потрібно дуже захоплюватися проектами законотворення. Це потрібно для економіки, це потрібно для бюджету. Але перш за все подбати про людину, як змінити її ментальність, як змінити її психологію, для того, щоб ми з гордістю говорили, так, ми справді європейці, і в нас європейська ментальність. Дякую. Хотів би ще поставити одне запитання. Воно важливе, адже у соціальних мережах викликало дуже багато негативних відгуків. Окремі ваші колеги сказали, що депутатська зарплата, яка зараз становить 5 з хвостиком тисяч чи 5 тисяч, це мала зарплата і треба її збільшити. Люди надзвичайно негативно до цього поставилися, тому що ми знаємо, що в Тернопільській області люди живуть за 1500, за 2000 і не скаржаться. Військові, які служать в АТО, кажуть, ідіть позахищайте країну за 2000. А ті, хто є добровольцями, кажуть, а ми не завжди маємо можливість поїхати на ротацію, тому що немає коштів заїхати додому. І тому залишаємося і воюємо. Пане Ігорю, я хотів би сказати цим народним депутатам, хай поживуть за 1000 гривень. І для мене також це принципова позиція, що група депутатів, які представляють блок Петра Порошенка від Тернопільської області, будуть категорично виступати проти підняття заробітних плат для народних депутатів, до тих пір, допоки не зросте заробітна плата людей. Це принципова позиція. Більше того, я буду наполягати на тому, що ніхто не буде претендувати там, на квартири, на якісь особисті збагачення, до тих пір рівно, допоки не буде покращені умови життя людей, які проживають в Україні. Тому ми говоримо про ті напрямки, які ми вважаємо за пріоритетними. Ми вже в рамках команди блоку Петра Порошенка від Тернопільської області визначили напрямки, в яких ми будемо працювати. Це відповідь на позицію, вирішення запитання нашого шанованого експерта. Ми вже визначили ці напрямки. Це сфера бюджету, це сфера фінансів, сфера освіти і науки, це сфера національної безпеки і оборони, це сфера сільського господарства. В всіх цих сферах будуть представлені депутати Верховної Ради від команди блоку Петра Порошенка і від Тернопільської області. Я думаю, що спільна робота в цьому напрямку дасть можливість бодай частково вирішити проблеми області. Я вважаю, що я хочу бути оптимістом, хочу бути максималістом. Але я думаю, коли ми будемо ставити перед собою надзавдання, то ми можемо отримати якийсь результат. І я думаю, що таким прикладом ми будемо демонструвати, і я недаремно почав з того, що я підняв тільки дві ключові проблеми. Це сфера промисловості, спиртова галузь, і сфера надр, котрі є в нас під ногами. Я про конкретні дві проблеми говорив, котрі є очевидні, які потрібно вирішувати в ближчому часі. І роками не вирішуються. І я думаю, що я відповів також кандидату психологічних наук, на його питання, що ми говоримо і літаємо в загальних питаннях. Ні, ми не літаємо в загальних питаннях. Він каже, що часто так депутати ми говоримо про конкретні проблеми, і наше бачення – це подальше перезавантаження країни. Це означає, що ми маємо на своєму прикладі показати, що ми повинні змінити парламент, а далі на своєму прикладі показати, що може змінюватися Тернопільська міська рада, Тернопільська обласна рада, районні ради. І приходити ті люди, котрі будуть здатні робити реформи і змінювати обличчя влади в Тернопільській області. Для цього ми йдемо, щоб своїм прикладом це показати.
Інше питання, якщо з Божою допомогою і, звичайно, за участю громади, ми це можемо зробити набагато ефективно. Найефективніше, якщо буде воля на це людей. Я дякую усім за участь у нашій програмі. Вам бажаю, щоб ваші плани були реалізовані. І ми у наступній програмі вже говорили про те, що оце вдалося зробити, це ще зробимо, це в процесі роботи. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!